Як бачите, то є мій новий співведучий. Портрет Михайла Грушевського. В Йоду новин. Революція перемогла. Керенському Януковичу вдалося виїхати з адміністрації. Він вибрався з урядового кварталу на метро. Але для цього йому довелося переодягтися у жіночий одяг. Я перепрошую, там новина з якогось із наступних випусків. І вашій увазі наша нова рубрика «Той, хто пройшов крізь вагін». У ній ми розповідаємо про тих, хто від нас пішов, і ми сподіваємося, більше ніколи не повернеться. І першим у цю рубрику потрапляє пан Азаров. Мало хто знав його як голову податкової адміністрації, міністра фінансів чи прем'єр-міністра. Більшість знала його як талановитого коміка і була у захваті від його мівних бімб. Ось лише деякі з його перлів. Ніхто із вас не написав, не сказав, що, оказується, на капусту в октябрі на 20% знизились ціни. Коли вже нарешті буде стабільність? А разве вони почувствовали, що життя стало стабільніше? Ще раз попереджую. Їх роз'яснення платникам податків. Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю. Капуста в раціоні наших граждан займає дуже серйозну позицію. Да пішли ви! Пане Азаров, ви позбавили нас, колектив АЄВА, великого шматка хліба. Без вас кількість жартів скоротиться прямо пропорційно українському бюджету. Таких, як ви, більше нема. Ви людина сліва. Людина мовна бімба. Ми будемо пам'ятати про вас, де б ви не були, що б ви не зробили, скільки б часу не минуло. Ми вас все одно знайдемо. Після тривалого протистояння між протестувальниками і силовиками, Віктор Янукович звернувся з виступом до українського народу. Аби врегулювати протистояння і заспокоїти українців, пан Янукович заявив. Він також висловився за мирне врегулювання кризи. А ось як він прокоментував останній раунд переговорів з опозицією. Сказав то, що думає. Ми не можемо не привітати пана Яценюка із входженням до залу слави великих. Ви стали поруч із такими гігантами слова, як Янукович, Азаров, Тимошенко, Йолка, Кровосісі, пропало все, та у минулому. Зараз в тренді кулю в лоб. Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Якщо куля в лоб, жити не буду. Вітаємо, Арсеній Златоуст. Оплески. А зараз я ще звертаю до всіх імперіалістів, прихильників георгіївської стрічки, Путіна, ведмедів, балалайки і зубної пасти Аквафреш. Україна не може не вступити у Європу. Ми насправді не дуже й хочемо. Але нас туди тягнуть не єврогеї, не євробандерівці, а бандерошпигуни. Це люди, які проникли у ряди регіоналів. Їх дуже легко викрити. Подивіться, де їхні діти вчаться. Дайте мені алфавітний перелік регіоналів. Так, а Азаров куди поїхав після звільнення? У Австрію. Дивимося далі. В
Вечерко. Дочка – громадянка Швейцарії. Чи справді ваша донька Вікторія є громадянкою Швейцарії? Так. Да. Царьов. Десів чи син у Англії. Мій син поступив в Дарроу. Це третій по рейтингу і по возрасту в Англії. За такою логікою пан Тягнибок просто зобов'язаний відправити дочок вчитися у Чебоксари, а сина у набережні Челни. Бідні дітки. У відповідь на створення загонів самооборони на Майдані пан Добкін сказав, що буде створювати загони самооборони і собі. Зараз йде формування народної гвардії серед бажаючих добровольців. Але схоже, що поки що народна гвардія складається лише з одного добровольця, якому дали потримати щит і шолом. Пан Кернес у лави гвардії не потрапив. Продовжує ухилятися. За час акції протесту представники прес-служби Міністерства внутрішніх справ стали справжніми зірками. Вони постійно роблять якісь дивні заяви, я вже навіть не розумію, де правда, де вимисел. Але не все втрачено. У Черкасах з'явився представник міліції нової генерації. Він коротко, чітко, виразно і максимально зрозуміло пояснив позицію Міністерства внутрішніх справ щодо усіх на світі питань. Я вже собі уявляю, як буду ставити йому питання на прес-конференції. А хто поніс покарання за спалені машини? А звідки у Беркута бойові кулі? І також хотілося б почути відповідь МВС на питання життя, Всесвіту і всього такого. Протистояння на вулиці Грушевського провокувало громадян у деяких містах робити дуже дивні речі. Дивіться, що вони зробили у Кривім Розі. Давайте подивимося це відео ще раз і зверніть увагу на одного актора. Я не можу на це відео дивитися без сміху. Колись ми вам показали один кліп, але ми вас обдурили, вибачте. Насправді ось відео на ту музику. Я довго шукав, хто ж зняв це все, хто режисер цієї прекрасної постанови. Виявилося, міліція. А хлопці, непогані візуали. Несподівана новина. Доведеться визнати, що в деяких речах антимайдан більш просунутий за Євромайдан. На Євромайдані лише недавно сі з'явила жіноча сотня самооборони, а на антимайдані фемінізм вже давно процвітає. Щоб їхні требування не були виповнені, що хочуть вони, підтримати нашого президента. Що вам саме не подобається? Вони там хочуть, щоб життя було краще, щоб там влада змінилася. Реальний фемінізм. Українська мова стала багатша на ще одне слово. Первістка звати «хідьба був», що воно означає без поняття «всі питання до Шуфрича». Але у мене запитання «хідьба був» хоч один російський політик.
Нагадую, свій внесок у збагачення і без того багатої української мови вже зробив пан Арбузов своїми словами про Бобобу та Тяковако шашкового класу. Нарешті законодавча та виконавча влада знайшли спільну мову. Шкода, що на новій посаді пану Арбузову заборонили експериментувати зі словом і змушують читати чужі тексти. Якось у розпал акції протесту на громадське телебачення приходив такий собі пан Олійник і годину розказував про те, яка чесна і прозора у нас влада, як вона чесно і старанно виконує закони і конституцію. Виглядало це приблизно отак. У відповідь наш колега пан Скрепін не стримався і зробив те, про що мріють десятки наших інших колег. Бачите, в мене є отакий палець. Це ви собі показуєте. Це я показую, що в мене є собі, оцей палець. Собі показую. Я не знаю, що... Однак ми засуджуємо поведінку пана Романа, бо такі дії можуть перетворити нормальну людину на ось це. Романе, тримайте себе в руках, бо беркутіношкою станете. Вадим Тітушко виходить з тіні і потроху постає у більш мирнім образі на телевізії. Його саме прізвище наводить жах на частину України. Жах? Жах? Прізвище Тітушко наводить жах? Ось що наводить жах. І ось що наводить жах. І ось ще що наводить жах. Ой, ні, оця остання наводить вроки. Я відволікся. Прізвище Тітушко не наводить жах. Хіба наводить на вас жах ваш черевик, коли ви вступили у багно? Хіба наводите ви жах на себе, коли сіли не в ту маршрутку? Тітушко помилився. Він зрозумів і визнав це. Чесно, я б виїхав, як би, підтримати би просто людей, да? От, без провокацій, без нічого. Євромайдан. Да. Я б підтримав би Євромайдан. Майдан дає відчуття гордості за те, що ти робиш. А цього не дасть ні робота на Януковича, ні робота на Азарова, ні робота тітушкою. У них інші цінності. Вони кидають навіть своїх, а Майдан своїх – ні. Have a nice revolution.